Итак, мы сегодня уже в Ворзеле. Это наша четвертая вылазка. Сколько у вас? Давай. Спасибо вам. Пусть бабушка. Кушай на здоровье. Наши не в том не бджілки. Вот такие прекрасные, прекрасные чарівниці, господині. Будьте завжди здорові, щасливі, кохані і успішні. Слава Україні! Героям слава! Молодці! Так держать! Дякую! Дякую! Навзаєм! Ви то всі стісняються, ніхто не може подякувати. Хіба будьте здорові! Хочу, щоб всю нашу Україну встановили як можна швидше. Спасибо, спасибо. Щоб люди стали добріші. Такі, як у вас, наприклад, в Казахстані. Спасибо. Восстановим, построим, да? Да? Все, спасибо вам. Будьте счастливы, здоровы, чтобы этот город процветал. Все, пока-пока. Так, это наша команда.